20 жовтня о пів на восьму вечора співробітники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини отримали повідомлення від мешканця міста Сміла про те, що під час вигулу собаки на вулиці Мазур він побачив жінку, яка перебувала в каналізаційній ямі на глибині близько 3 метрів. Прибувши за викликом, рятувальники опустили до жінки драбину і потерпіла піднялася на поверхню. Після порятунку пані оглянули працівники швидкої допомоги, повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, та з травмами, отриманими під час падіння, госпіталізували до медичного закладу.